Думку відбувається зрив виборів вже більше доби. Не працює міська виборча комісія. З 6-ї години вечора вчорашнього дня вона заблокована. Вона мала засідати в режимі безперервного засідання вчора до 12-ї ночі. Цього не відбувалося. Натомість сьогодні ми залишили відповідну заяву стосовно бездіяльності і зриву виборчого процесу з боку попереднього голови. Була зареєстрована відповідна заява в ЄРДР. Нічого не відбувається з цього приводу. Натомість начальник обласного управління внутрішніх справ заявив, що начебто комісія засідала до 3 годин ночі. Це неправда. На сьогоднішній день, де ви бачили місто в Україні, де майже закінчився виборчий день, весь день не працювала міська територіальна виборча комісія. Тобто вчора ми мали подавати, у нас дійсно були заміни на ДВК. Сьогодні вони мали відзвітовуватися перед ЦВК щодо явки на виборчі дільниці, цього не відбувалося. Вони мали розглядати відповідні скарги щодо того, що відбувається на виборчих дільницях під час виборчого процесу. Цього не відбувалося. Зараз 16 година 30 хвилин і комісія не працює, вона заблокована. Ви якось можете це пов'язати з низькою явкою? Я можу пов'язати це з намаганням мера зірвати виборчий процес і з намаганням мера діючого стати ще на один термін мером завдяки фальсифікаціям. А ваш виборчий штаб буде паралельний підрахунок? У вас є вже якісь уявлення? Зараз 16 година, 30 хвилин. Ніяких паралельних підрахунків я вам про них заявляти як кандидат не можу. Ви ж це провокація була з вашого боку, і це некрасиво. Якщо ви журналіст, видання чесно. Дуже дякую вам. Дякую вам за спілкування. Дякую вам, да. Вибачте, не бачу, да.